Працівники ДБР викрили схему незаконного виведення коштів російських та білоруських бізнесменів з України, які могли бути націоналізовані та направлені на потреби ЗСУ. Як йдеться на фейсбук-сторінці Державного бюро розслідувань, ще до початку війни на підроблення паспорти ділки реєстрували комерційні структури та активно використовували їх у протиправній діяльності. Вже під час активної фази наступу Росії вони вирішили розширити свій бізнес та надавати послуги щодо нелегального виведення коштів контрагентів з нашої держави через механізм так званих перестановок готівки. Під час обшуків за місцями проживання та в офісах злочинців ДБР вилучили майже 1,5 мільйона доларів та 150 тисяч євро, а також підроблені паспорти громадян України, печатки, документи фіктивних підприємств та комп'ютерну техніку з доказами протиправної діяльності. За цим фактом відкрили кримінальне провадження. Нині встановлюються посадові особи, які сприяли видачі фальшивих документів.